перед Новим роком Більд із посиланням на власні джерела писав про те, що Росія планує воювати до 2026 року і захопити Харків, Дніпро і Запоріжжя. Наскільки досяжною є така мета Росії? На даний момент передумов захоплення цих міст немає. Ми посилюємо всі засоби, пов'язані із обороною і безпекою. Правильна концепція – це і якраз потужний захист конкретних рубежів, створення потужних укріпрайонів і знищення резервів ворога. Це перший етап. І при таких темпах, які ми сьогодні показуємо знищення ворога щоденно, ніякі, так сказати, мобресурси нічого Росії не допоможуть. Тому захопити ні Харків, Запоріжжя, інші регіони, я рахую, практично неможливо. Може, тактичні якісь просування, невеликі міста, села, навіть Авдіївка, в деякій мірі може бути під якимось там, сказати, форматом, але те, що вони підуть широкомасштабним наступом, ну, передумов сьогодні день і навіть найближчий рік немає. І я ще раз кажу, що ми не будемо стояти, чекати, коли ви накопичите резерви. Це самий деструктивний шлях, що вони до 26-го року, відповідно, сформували нові частини, оснастили новими видами або реабілітовані старим озброєнням і рушили масово проти України. Оце цього шансу ми і наші партнери точно не дамо. Є перспектива, я чітко знаю, що ми будемо готувати і нову стратегію, і нове, так сказати, поповнення всіма видами і засобами збройних сил, вогневими засобами, ракетними, авіаційними, відповідно, боєприпасами. А це знецінять любі зусилля противника. Тому я думаю, що 24-й рік буде переломним в плані звільнення території нашої держави. І не дамо 25-26 року щось закоплювати Російської Федерації.